Hello, my name is Diana. I'm a Ukrainian citizen who was born and raised in Kharkiv. Due to the Russian military aggression, Ukraine has been destroyed by the constant bombardment and shelling. Many of Ukrainian cities were destroyed and will need to be rebuilt. This short video is a collection of Kharkiv citizens sharing their thoughts on the future of their city. Мрію, що вдасться вирішити проблему заторів та місць для паркування. Але мені здається, що у сучасному місті має бути сучасний транспорт. Та якщо у Харкові буде сучасний, зручний транспорт, який ходить за розкладом, може і заторів поменше, тому що потреба у приватному транспорті буде менше. Меня зовут Василий, я военнослужащий, я харьковчанин. Я хочу, чтобы после войны в Харькове было больше бомбоубежищ для безопасности. Также хочу, чтобы было очень много спортивних площадок, велодорожек. Для мене дуже важливо зберегти в Харкові ту первісність і можливість, наприклад, знаю, робити якісь такі прості речі, там ходити по газонам, сидіти біля ставків. Це є дуже, дуже важливим зберегти якусь таку свободу на такому простому рівні. В майбутньому я дуже хотіла би бачити в архітектурі міста гармонійне поєднання стародавніх будівель з сучасними архітектурними стилями. Мені б хотілося бачити Харків як город уюта, молодежі і сучасності. Позаді мене знаходиться моя школа, яка була розрушена російською ракетою. В будущем мені б хотілося бачити в моєму місті нові, сучасні і безпечні учебні заведення. Хочеться, щоб реставрували ті надбання української культури, наприклад, український модерн, які ще, маю надію, збереглися в Харкові. Реставрувати їх треба обов'язково. І головне, щоб місто було зручним для мешканців. Спілкуванням, пересування повинно бути зручним, комфортним для кожної людини і особливо для людей з особливими потребами. Бо це дуже важливо, цього дуже не вистачає. І відстроїть хороші общежиті, такі сучасні, ну, місто розбомблене. Да. Вот. І это, щоб у нас молодіж нікуди не уїжджала, да. Куди-то в інші міста. Да. Вот. У нас дуже хороше студенчество. І, ну, ясно, що і відстроїть всі школи, ну, університети, інститути. Училище, вот, и хорошо на современные, да? Да, да. Вот. Особливо я полюбляю харківські парки, тому що, на мою думку, ну, вони дійсно найкращі в Україні та, ну, взагалі просто еталоні, тому у відновленому місті мені, я думаю, хотілося б ще більше таких місць для прогулянок, та, ну, тому що вони дійсно нереальні. Перше – це нова система наземного громадського транспорту. Можливо, це міг би бути швидкісний трамвай, який би з'єднував всі райони міста з центром. Також вважаю важливим передивитися радянську систему промисловості і все ж таки вивести за межі великих міст заводи, фабрики, бо це завдає велику шкоду і загальному вигляду міста, і це шкодить повітрю, і це заводи утворюють багато шумів. Хотілося б бачити побільше сучасних об'єктів і, звичайно, об'єктів, які б могли забезпечити безпеку наших громадян. As a citizen of Kharkiv, I believe that commuting patterns should be reconsidered. Currently, people are not feeling comfortable with using public transport, but the change in the system might create a shift in this attitude, leading to a positive environmental impact. Additionally, Kharkiv needs more hubs or clusters, where people can gather and generate ideas, so the city can be a home for collaboration, progress and diversity. We should also promote the construction of intergenerational spaces where people of all ages could interact.
The inability to afford a house is the key driver in increasing homeless populations. In Kharkiv, we should put focus on making affordable housing so that everyone can have a place to call home. Finally, we should focus much more on accessibility so that people with disabilities could also benefit from these improvements to the city. I hope this video was insightful and gave you an overview of what the citizens of Kharkiv are hoping for. Thank you for your time and support. Slava Ukraini!